56 людей покинули цієї ночі приміщення Луганського обласного управління СБУ. Про це нам повідомили в прес-службі відомства. Всі, хто вийшов, були неозброєні. Нагадаємо, напередодні в антитерористичному центрі заявили, сепаратисти насильно утримують у будівлі близько 60 людей, погрожуючи їм зброєю та вибухівкою. Самі загарбники цю інформацію спростували. Втім, як повідомляє МВС, наразі в будівлі СБУ знаходяться близько 200 озброєних екстремістів. Їхні лави постійно поповнюються. Також правоохоронці повідомили, що особи тих, хто знаходиться в будівлі, встановлено. Всі вони мешканці Луганщини, тож зараз переговори ведуть уже із їхніми родичами. І ось цікава деталь. Одного з сепаратистів опізнала його дружина. Незадовго перед тим жінка звернулася в міліцію, аби повідомити, що її чоловік зник, пішов на роботу на шахту і не повернувся. І ось знайшовся серед так званих сепаратистів, котрі, нагадаємо, вимагають референдуму про незалежність Луганщини і підкреслюють, що стоятимуть на смерть і живими не здадуться. Про останні події в Луганську далі наш кореспондент. Сьогодні на сайті Служби безпеки України з'явилася така інформація. Вночі приміщення Луганського СБУ покинула 51 людина. За кілька годин нова інформація. Будівлю залишили вже 56 заручників. Однак, хто саме ці люди в СБУ так і не пояснили. Їх начебто захопили протестувальники, а також замінували саму будівлю. В обласному МВС цю інформацію нам спростували. Заявили, луганські правоохоронці перевірили будівлю під час чергових переговорів. На даний час всередині досі перебувають близько 300 протестувальників, а от заручників та вибухівки у приміщеннях не виявили. Те ж саме стверджують і самі учасники проросійського мітингу. Це провокація з провокації. Підполагаю, це вони готували для того, щоб провести штурм. Заложників в поміні не було. Вчора, перед тим, як повинен був початися штурм, там на внутрішньому дворі ми построїли людей, пропонували, хто хоче, то ходити. Чоловік 10-12 пішло, чоловік 300 залишилось. До того ж, вчора будівлю СБУ відключили від електрики. Місцеві мешканці привезли три генератори, підсвітили площу перед СБУ та всю ніч мітингували на ній. Усього, за оцінками правоохоронців, тут зібралося близько 3000 людей. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Руслан Міщенко, Віталій Ромас, новини, телеканал «Інтер», Луганськ.